Дві! Руки за спину! Ну що? Руки за спину! Ну що? Починається, не знаю, знак. Йде в напрямку Кандалупова. Сержант поліції. Порушуйте громадський спокій. Віце, нас тут дитячий майданчик раз. В колонії 4-5 чоловік. Карантин. Розпивання алкогольних напоїв на території школи забороняється. Ви що? Хлопці, що порушуєте? Масочки ваші де? Ви що за такі діти бігають? Дивіться. Що ви мені її показуєте? Ну, типу, як би є, але... Ну, типу, як вони мають бути на діті, ні? Так, я... Що це таке? Діти бігають. Дивись, вдома побухай. Чого ти сюди вийшов? Нема де бухати? Соборна Макарова. Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка. Ну що, піднімаємося чи не піднімаємося? Звісно, так немає. Ну то ж... Давайте, щоб я не засовувався, зайшли силу до вас. Телефон, я не знаю. Ну то я тут і немає того телефону. Ну, а я хочу заяву написати на телефон. На що? За що? На що заяву написати? Там, де бігають діти? Чого вони? Що за заяви? Чого вони мене кричите? То зараз ще й там вухо тобі хочеш? Взяло. Ну не сильно. Собрав манатки, пішов звідси. Умник. Встаємо, я скажу, піднімаємося. Встану. Взяло. Встає. Взяло. Що взяло? Взяло, говорю. Ще раз. Кажу, взяло. Що взяло? Мене дергать. То встаємо. Да я не можу встати. Чого це не можеш? О, да я не можу встати. Ну, зараз буде застосований спецзасіб кайданки. Це привселюдно. Ну, давайте. Ну що там, довго ж там? Чи що? Що ж там? Пішли. Але я не бажаю, куди йти, я не можу йти. Фізична сила. Ні. Ще раз попереджаю. Зараз до вас буде застосована фізична сила. Хто був? Діло? Те, що ви не виконуєте закону вимог працівника поліції. Якого? Працівника міліції? Мені хто представив? Старший лейтенант поліції... Ну, о, представили. Останній раз попереджаю, до вас зараз буде застосована фізична сила. І що далі? Дві! Руки за спину! На що? Руки за спину! На що? Блядь! Болчи, злодій! Визивайте міліцію, за що? За вчинення адміністративного правопорушення. За що? За що? Визивай метом! 102 звони. Вони застосовані спецзасіб кайданки згідно статті 45. За що?